ЗСУ успішно наступали на Бахмутському напрямку. Активні бойові дії відбувалися в районі 7 населених пунктів. Там ворог звів потужну оборону, втім українським захисникам вдалося закріпитися на зайнятих рубежах. Наші хлопці і дівчата ведуть потужні наступальні дії на Бахмутському напрямку в районах населених пунктів Роздолівка, північніше Соледару, південніше Парасковіївки, біля Залізнянського, Берхівки, Кліщіївки і Курдюмівки. Там мали за минулу добу відчутний успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Тривають важкі бої, там зараз на Бахмутському напрямку окупанти втрачають живу силу, озброєння і військову техніку. Доба штурмів та результативні просування і на півдні України. Головний сержант 47-ї бригади Валерій Маркус після важкого пішого походу записав відеозвернення в окопі росіян, яких напередодні звідти вибили. Відоси цей знімали з п'яких окопів, то зараз купа їх трупів, ще, слава Богу, не смердять. От. Але ми зараз з боями будемо просуватися далі, вглиб. Росіяни готують підрив заводу «Кримський Титан», повідомили в українській розвідці. Окупанти мінують цехи підприємства. На заводі кілька сотень тонн аміаку і в разі вибуху аміачна хмара цілком накриє всю навколишню територію за півгодини. Росіяни вважають, що дорога через Арем'янськ, де розташований завод, після ударів по мосту через Чонгар лишилася єдиним можливим шляхом для ЗСУ на окупований півострів. Росія продовжує вбивати цивільних українців. 11 загиблих, серед них троє дітей. Такі наслідки вчорашнього ракетного удару по Краматорську на Донеччині. Росіяни влучили у заклад харчування в центрі міста. На місці досі триває пошуково-рятувальна операція. Наразі відомо, що поранення отримала 61 людина. Росія продовжує знущатися і над людьми, які вимушено опинилися на тимчасово окупованих територіях. У населених пунктах Горностаєвка, Каїри та Заводівка Херсонської області окупанти суворо заборонили надавати безоплатну медичну допомогу людям, які не отримали паспорт РФ або не подали заявок на отримання російських документів.